В Україні розбудила багатьох українців, згуртувала людей, які зрозуміли. І в цій трагедії виявилося, хто є хто, хто на яких барикадах. І сьогодні дякую за вашу присутність, дякую Богові за нашу гарну студентську молодь і за всіх молодих людей. Сьогодні найкращий цвіт української нації. Якраз ті діти, яких діди гинули у повстанській армії, також у сотнях. І сьогодні вшановуємо найкращих героїв тої небесної сотні України. Тож прошу всіх присутніх вшанувати тих чудових героїв хвилиною мовчання. Слава! Слава! Героям слава! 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 Слава!